Трохи хвилюючись під улюблену пісню та оплески гостей, Марія Іванівна та Іван Васильович виходять з автівки. Ніч яка місячна, зоряна ясна. Тож, давайте згадаємо, як все починалось. Далі ведуча розповідає про спільне життя подружжя, трьох їхніх дітей та двох онуків і запрошує стати на весільний рушник. Цього разу за свідків – онучка та донька. Ні. Далі обмін обручками, шампанське і гірко від гостей. Весільний танець подружжя виконує під улюблену та особливу для них пісню. Цей танець неабияк розчулив онучку. Я часто бачу, як вони цілуються до цих пір. 50 років разом, я питаюся, боже, ну ви такі кайфові, я їх, ну якісь романтичні в них почуття, мені здається, до цих пір є. І сваряться, і миряться, і, ну і взагалі, вони такі круті. Саме онучка Ірина і запропонувала бабусі з дідусем ще раз одружитися. 50 років разом, 50 років. Тому зараз, мабуть, якісь такі романтичні відчуття, щоб вони знову їх відчули. Це просто бажання зробити їм такий подарунок? Да. Вони цього не бачили, і коли в них ще буде така можливість? За півстоліття разом вони все звикли робити лише разом, навіть давати інтерв'ю. Я думаю, що, мабуть, його лучше любила. Ви його більше любите? Ну, так. Ні, ну і любить. І я її так само. Да, та любимо ми друг друга. За спільних півстоліття у подружжя народилося троє дітей. Син та дві доньки. Одна з них нині в Італії, син в Києві. На урочисту церемонію прийшла донька Раїса з онучкою Іриною. Одне одного люблять, дорожать, бережуть. Таких батьків, ну, таких немає в нас. На урочистій церемонії вони багато згадують перед очима нареченою і досі те весілля, яке відгуляла 48 років тому. Доча, що в нього це духова музика грала, танцювали, хоча в мене було плаття по коліно в болоті, ну нічого. Завершилась церемонія урочистою вечерею в ресторані. Туди подружжя повели родини доньки та онучки. А в Марії Іванівни та Івана Васильовича вже є плани. За 2 роки на золоте весілля вони вирішили повінчатись. Ольга Орел, Олександр Базюк, новини UA Вінниця.